Леммі, незмінний фронтмен гурту Motorhead, якось сказав, що хеві-метал – це просто рок-н-рол. Але ті, хто намагається докопатися до витоків жанру, вже оголосили, що у вересні у новому Ноттінгемському коледжі відкривається курс, слухачам якого будуть по завершенню навчання присвоювати університетський ступінь. Нічого схожого поки що у світі не було. Цей курс передбачає вивчення історії хеві-метал, а також його різних стилів, виконання, композиції, а ще, можливо, присвоєння грейдів за творче наслідування гуртам «Металіка» чи «Айрон Мейден». Критиків нового курсу чимало, вони кажуть, що таке навчання – це просто даремне витрачання часу. Але організаторів це не бентежить. Вони переконані, що настав час академізувати хеві-метал. Однак на цьому курсі творчість не всіх гуртів будуть розкладати по поличках, тому що найкраще це зможуть зробити самі легенди, як Озі Осборн, наприклад. Лаєм Мелой – засновник курсу і викладач Ноттінгемського коледжу. Чому потрібно отримати ступінь, щоб грати хеві-метал? Хард-рок, хеві-метал – гурти, які виступають наживо, знову на хвилі популярності. І ми створили освітянський продукт, щоб задовольнити попит у цій індустрії. Ви думаєте, що хеві-метал недооцінюють? Адже дехто взагалі думає, що це просто шум. Гра на музичних інструментах у стилі хеві-метал вимагає філігранної техніки виконання. Найбільш сучасний північноєвропейський напрям підживлюється з коренів класики. Джо Сатріані грає Паганіні, і таких прикладів багато. Це жанр для музикантів з високою технікою виконання. Але багато людей скажуть, це музика не для того, щоб здобувати ступінь. Треба просто йти, виступати, грати концерти. На цих курсах студенти не тільки вдосконалять техніку гри. Ми також навчимо їх, як треба працювати у цій індустрії. Контракти, фінанси, як вести справи правильно. Деякі люди просто називаються марнуванням часу і згадують при цьому про різноманітні ступені, які з'явились в галузі освіти. А тут ще один. Це нівелює освіту. Ринок підтверджує життєздатність цього ступеня. Окрім практичних навичок, студенти вивчать все необхідне, як це роблять на інших програмах. Вони навчаться оцінювати критично, навчаться аналізувати, писати есе, готувати доповіді. Heavy metal, for example, they're going to have to write essays, they're going to have to do presentations.